Канада зніме з Білорусі економічні санкції, які запровадили 10 років тому. Країну приберуть із так званого списку контролю. Обмеження щодо Мінська набули чинності після президентських виборів 2006 року, коли були зафіксовані факти порушення прав людини. Канада визнає, Білорусь досягла значного прогресу, зокрема, звільнено політичних бранців. Ще одна причина скасування санкцій – важлива роль Мінська в організації переговорів щодо перемир'я в Україні.